Краще. Дякую. Дякую лікарям, вони дійсно врятували ногу, поборолися далі травматологи. Це важливо. Вже здорово. Вже здорово. Разом виглядаєте. Бо наш міцний вікінг. Сам під опінням поранений зараз нога. Фундаментальний рік. Рік 50-річчя інституту. Я думаю, що це буде честь для нас, для всіх тут бути. І для мене точно нагородити вас. Ну, а вам, як скажете, отримати цю нагороду. Я думаю, що для вас, коли ви бачите, що очі пацієнта відкрились, напевно, це найбільше нагорода. Тим не менш, ще раз хочу подякувати. Ви на такій самій передовій, як і наші військові, на іншій передовій. Хоча я так розумію, що операції виконуються не тільки в палатах хірургічних, але й в шпиталях польових, так само, як і зберігається життя для людей, вашими колегами, вами в окопах. Дай Бог здоров'я вам, всім нам, ну, вашим сім'ям всього найкращого бажаю. І дякую, що бережете нас всіх. Слава Україні! Героям слава! Дуже дякую. Увага всім!
Дякую. Дякую.